Автоматну чергу випустила в себе працівниця Петрівської виправної колонії номер 49. Про це журналістам CBN повідомили власні джерела. Жінці 26 років. В установі працювала не більше 3 місяців. Працівниця була на чергуванні. Нині правоохоронці встановлюють обставини та причини смерті. Поки основна версія – це суїцид. Камери відеоспостереження зафіксували, як жінка наважувалася на цей вчинок впродовж півгодини, повідомило джерело. У пенітенціарній установі факт смерті підтвердили, втім деталі поки не озвучують. У рабство в Скадовському районі на Херсонщині потрапили жителі Кіровоградщини і Закарпаття. Усього 13 осіб віком від 19 до 53 років. Люди працювали на полях під пекучим сонцем із 5 ранку і до сутінків. Жили в сараї, харчі їм видавали, за роботу грошей не отримували. Двом чоловікам вдалося втекти, вони одразу звернулися до поліції. Правоохоронці провели спецоперацію зі звільнення решти бранців, серед них було 2 жінки. Рабів здавали в оренду там теж. Фермерам, повідомляють у поліції Херсонської області. Не пускають на робоче місце працівників лор-відділення Кропивницької центральної районної лікарні. Місяць тому його зачинили на карантин через діагностований у медсестри ковід. А коли лікарям дозволили вийти на роботу, з'ясувалося, повертатися нікуди. Відділення опечатали. Фахівців перевели у хірургічне. На сьогоднішній день моє робоче місце знаходиться, як мені сказали, в хірургічному відділенні. Там стоїть стул, ні інструментарія, у нас немає ні перев'язочної. Мене визвали на консультацію в реанімаційне відділення, на осмотр больної після трахеотомії. Учитывая, що у мене є личний рефлектор з автономним освітленням, я пішов без інструмента. Сделал запись. Больной надо снимать швы, надо менять трубку. Без инструмента, естественно, сделать я не могу. Колеги Сергія Дікусара розповідають, після самоізоляції їм наполегливо рекомендували піти у відпустки. Щоб не було прогулу, мені прийшлось написати на свій рахунок на 2 тижні. Сьогодні я вийшла, мені сказали виходити в хірургічне відділення. Я не маю доступу до спецодягу. Сиджу за столом, просто сиджу. Головний лікар Юрій Пивоварчук нині на лікарняному. Коментувати ситуацію до свого виходу на роботу відмовився. Головний лікар просив, щоб ви залишили свої координати, він з вами зв'яжеться і обов'язково пригласить до себе і обговорити це питання. А де наразі перебуває головний лікар? На лікарняному. Тим часом CBN вдалося поспілкуватися з виконуючою обов'язки голови районної ради Наталією Вітюк. Йде оптимізація закладу. Нічого страшного немає. Всі працюють і всі будуть працювати, тільки вже не в тому режимі, в якому працювали раніше. Тим більше карантин до кінця місяця, ще до кінця серпня у нас продовжений і не зрозуміло, наскільки ще він буде продовжений. Наразі медпрацівники лор-відділення чекають, бодай, якогось наказу, аби розуміти, у якому режимі працювати надалі. Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Знову на акцію протесту вийшли жителі Знам'янки. На цей раз попереджувальну. Якщо власник свинокомплексу не вирішить питання з їдучим смородом, ті заблокують ферму. Кажуть, будуть виховувати бізнесмена гривнею. Вдруге за цей місяць жителі Знам'янки мітингують через нестерпний сморід від свинокомплексу, що знаходиться неподалік міста. Майже 3 сотні жителів привокзального мікрорайону вимагають у власника ферми припинити скидати гній на поле поряд. Люди кажуть, їдучий запах найдужче поширюється вранці та ввечері. Діємося вже 7-й рік, результатів нуль. Правильно нас призивають. Я ляжу навіть на пуття. Не прийду, а я ляжу на ті пуття. Ну, будемо боротися. Будемо до останнього боротися. Представники ферми запевняють, зробили все можливе, аби усунути неприємний запах. Звільнилось поле від сільгоспкультури. Комбайни убрали 7 кілометрів за Знам'янку в сторону Олександрії. Там, де немає ніяких жилих приміщень. За 7 кілометрів це вивозиться і не може завдавати шкоди місту. До цього поле було 4 кілометри. Можливо, навіть і зараз ще те поле, куди ми вивозили, може давати ці випаровування і остаточні так, ці викиди.
Організатор мітингу Олександр Остапов каже, смороду не було два дні, після чого навпаки, неприємний запах посилився ще більше. Якраз два дні не було смороду, і Василь Кузьмович виконав свою обіцянку. На третій день, мабуть, вже не вистачило його, не знаю, чого не вистачило, але сморід пішов з великою силою і був майже тиждень. Наразі ініціативна група підготувала звернення до президента України, в якому просять організувати перевірку свинокомплексу. Якщо питання зі смородом не вирішиться, наступного тижня містяни обіцяють заблокувати роботу ферми. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Виліз на 75-метрову радіовежу і не зміг спуститися чоловік в Олександрівці. Сталося це вчора по обіді. Рятувальники викликали очевидці, знімали чоловіка двоє бійців служби порятунку, а той від них утікав, підіймаючись усе вище. А дивися, вони за ним лізуть, а він вгору лізе. Музичну школу номер 1 імені Генріха Нейгауза реставрують у Кропивницькому. Будівлі понад століття, і вона є місцевою пам'яткою архітектури. Тут уже відновили ліплення, замінили інженерні мережі, вікна і двері. Частково реконструювали систему вентиляції. Також утеплили горище і облаштували пожежні виходи. У деяких класах встановили сучасні рекупераційні системи, які будуть підтримувати комфортний мікроклімат. Наразі в музичній школі фарбують стіни та відновлюють підлогу. Роботи проводять коштом міської ради Кропивницького. Квіти з холодної порцеляни, які майже не відрізнити від живих, виготовляє жителька Кропивницького Олена Кердак. Створювати їх почала у декретній відпустці ще 3 роки тому. За цей час виготовила кілька десятків авторських композицій. В її руках шматочок матеріалу перетворюється на пелюстку лілії. У нас вже є перша пелюстка, і щоб зробити її схожу на натуральну, ми будемо її тонувати. Для цього потрібні олійні фарби, і саме для лілії ми беремо зелену і жовту. Порцелянові букети фактично вічні. Догляд за ними має свої тонкощі, не можна мити. Пил слід струшувати пензликом. У своїй роботі Олена надихається справжніми квітами. Для неї головне – досягти ефекту натуральності. На створення такої ікебани майстриня витрачає з 1,5 місяці. Ця квітка називається ранункулюс. Її складність в тому, що там дуже багато пелюстків. Саме в цій квітці 80 пелюстків. Вони йдуть, кожен ряд йде на один тон темніший, ніж попередній. То це кожен раз треба замішувати новий колір, щоб він був схожий з попереднім, і виліплювати кожен пелюсток. На таку квітку в мене уходить десь 1-8 роботи. Більшість матеріалів жінка купує у мережі. Нерідко власноруч виготовляє форми для пелюсток. Для кожної квітки вона унікальна. Вартість мініатюрної композиції від 300 гривень, деякі роботи вартують і кількох тисяч. Проте більшість квітів дарує друзям. Кажу, якщо у вас є моя робота, наче ви мій друг. Я всім своїм друзям на дні народження подарила квіти. Та або друзям, або в сім'ї, там, якщо сім'я сім'ями товаришом, то в сім'ї то точно є мій подарунок. Олена планує і далі вдосконалювати свою майстерність. Мріє про відкриття власної студії. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Кроп-байк-фест відбудеться за менш як місяць в обласному центрі. Організатори, сімейний мотоклуб «Санітари лісу» вже оприлюднили програму. Триватиме 3 дні з 14 по 16 серпня у Кропивницькому на базі відпочинку «Гірник». Анонсують розіграш байку «Хонда», виступи відомих гуртів. Хедлайнером стануть «Воплі від Оплясова» з Олегом Скрипкою. Уперше кроп-байк-фест у місті влаштували торік. В этом году ми плануємо гораздо більше гостей, ніж було в прошлому, тому що наш фестиваль зарекомендував себе хорошою славою. Вот. Гості будуть, як правило, з України, але дуже багато гостей, які рішаються і планують приїхати з-за границі. Ну, може бути, з ближайшого зарубіжжя. За даними синоптиків, у суботу, 25 липня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 27 до 32 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 28 до 30 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.